І Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, зараз долучається до нашого ефіру і марафону «Єдині новини». Пане Віталію, вітаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Ми пам'ятаємо, зокрема, і певні такі комендантські дні на Миколаївщині, в самому Миколаєві, коли, власне, таких колаборантів, зрадників вишукували. А як багато станом на сьогодні от подібних справ, подібних осіб, які очікують вироку? Якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки людей зараз очікують вироку, але наша Служба безпеки та наші правоохоронні органи, вони не зупиняли роботу. І, скажімо так, за перші там місяці, півроку набили лапу, як вираховувати цих зрадників. І зараз в них набагато більше оперативної інформації і набагато більше вони контролюють, скажімо так. Тому зараз ситуація на порядок краще. Так, вироків чекають деякі люди і продовжується на зараз затримання, але це все мають доводити інформаційно саме ті органи, які провели спецслужби затримання. І прокуратура, все вірно. Пане Віталію, давайте з вами зараз спробуємо підбити такі підсумки тижня, що минає. Сьогодні субота, тому можемо фактично це робити. Ви днями повідомляли про те, що російські війська обстрілювали Очаків, є двоє поранених, одна людина в тяжкому стані. Можливо, є нові подробиці і стосовно стану тяжкопораненої людини, і ваші, власне, підсумки тижня. Підсумки тижня, на загал, ситуація спокійна, окрім Очаківської та Коцурубської громади. Людину стабілізували наші лікарі. Що стосується загальної ситуації по Миколаївській області, то в нас тут і погода тепліша, люди повертаються, і життя поновлює своє там повноцінне там існування. Тому зараз бачу людей більш посміхненими, незважаючи на те, що йдуть активні бойові дії. Дуже багато людей їздять до Херсону, допомагають, тому що Херсон переживає зараз, скажімо так, ті часи, які переживали ми рік тому, да, плюс-мінус. Їм важко, але ми всі допомагають Херсону, і там влада теж стабілізувала вже ситуацію. Сьогодні наші Збройні Сили збили безпілотник один на території Миколаївщини, за що їм велике дякую, які підглядали. Ми продовжуємо всіми силами допомагати нашим Збройним Силам та Силам оборони. А ви рекомендуєте людям вертатися? Ви говорите, що потроху вже починають повертатися. Миколаїв, так. А в зв'язку з цим, чи спостерігається певний відтік ВПО, які ще раніше там приїжджали на Миколаївщину? Можливо, їх стає більше саме не з території Миколаївської області? Так важко сказати, тому що ВПО в нас були, у нас Миколаївщина була як транзитний пункт, коли була відкрита, скажімо так, умовний кордон зіткнення, де ми могли евакувати людей з окупованої Херсонщини. Але ми зазвичай були транзитною областю, і люди їхали далі, а в нас внутрішньопереміщені особи лише з півдня на північ нашої області. Але на зараз у нас близько 30 тисяч людей з Херсонщини, але які не хочуть далеко їхати, вони чекають, щоб повернутися в безпечний Херсон. І це, ну, важко назвати ВПО, це люди, які винаймають тут житло і просто чекають, поки буде безпечніше в самому Херсоні чи звільнення лівобережної Херсонщини. Повертаючись до Очакова, я би ще хотів уточнити, а чому ворог так сильно обстрілює саме Очаків? Якщо подивитися на карту, то це найближча точка, вони обстрілюють з Кінбурської коси. І відстань між Кінбурською косою до Очаківа, вона мала. Да? І вона достатня для мінометних обстрілів, для там артилерійських. І цей проміжок – це водна гладь лиману, яка переходить в море. І там має проходити зерновий коридор від Миколаївщини. Тобто вони показують, що вони контролюють ту ділянку води щонайменше. Ну і я гадаю, що вони бояться, що з Очакова висадиться десант і всіх їх, як би так пом'якше сказати, прилітає. Ліквідує. Але якщо вони очікують десанту з нашої сторони, то чи є, чи спостерігаються спроби якихось проривів диверсійно-розвідувальних груп з їхнього боку в тому напрямку?
їхні диверсійні групи бояться носа висунути зі своїх позицій, тому що наші хлопці їх чекають залюбки. Якщо вони прийдуть самі в наші руки, то це буде подарунок. Тому воно дійсно там переміщується. Ми їх бачимо, в тому числі супутником. Збройні сили якісно працюють зараз, здебільшого, ну, по всіх напрямках. Тому ми виконуємо завдання, яке доводить нам Генштаб, в тому числі. Тому ми працюємо, чекаємо на результат, як це було колись перед деокупацією правого берега Херсонщини. Ви говорили так само, що на Миколаївщині вже розпочалася посівна кампанія. Розкажіть більш детально про це, чи означає це, що всі або ж хоча б більшість полів області є розмінованими, є безпечними? Не можу так сказати. 288 тисяч, по пам'яті, на зараз гектарів землі, які потребують розмінування. 88 – це пріоритетні, які визначила віце-прем'єр Юлія Анатоліївна. І перша віце-прем'єр Юлія Анатоліївна. Тому зараз йде розмінування. Біля 20 тисяч вже розмінованих гектарів, але попереду дуже і дуже багато роботи. Тому що розміновувалися населені пункти і критична інфраструктура першочергово. Тому посівна в нас почалася, але є зони, які, ну, там є жовті, є помаранчеві, є червоні. Тобто до червоних там навіть військові бояться йти, бо є там такі міни, що, ну, не можна, від них можна очікувати чого завгодно. А по жовтій зоні, та там, де більш безпечна, посівна йде повним ходом. Але з часом до цих червоних зон ДСНСники все ж таки доберуться? Коли це може статися? В п'ятницю, в четвер була нарада, яку виїзна, яку очолювала віце-прем'єр Юлія Анатоліївна Свириденко, і всі ці питання були пропрацьовані. В їх планах є збільшення кількості бригад по розмінуванню, полегшення сертифікації підприємств, які хочуть розміновувати. Тобто це нагальне питання, одне з найважливіших, і уряд приділяє багато уваги цьому питанню. Тому ми йдемо швидше, ніж зазвичай, але менш повільніше, ніж нам всім хочеться. Це головне, що рухаємося так, в правильному напрямку. Дякуємо пане Віталію, вам. Дякуємо вам. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був разом із нами.